Це наші хлопці атошники, поліція громадської безпеки на базі Батьківщини молодой. Ми організували такий отряд в області. Осторожно, не будите. Доброго дня. Все свято вітаю. Я победы нам. Дякую вам, що ви прийшли. Дуже дякую. Юля, я теж хочу поцілувати вас. Дякую. Дуже йому сахар передавати. Обов'язково передавати. А чого ви кричите, що ви кричите? Ми розуміємо. Ми ждемо вас президентом. Тільки. Зараз я фотографую. Де три? Хотели бы подарить вам флаг. Это с нашего 34-го батальона «Батьковщина». Этот флаг был подписан спустя два дня после того, как отвоевали Зайцева. И мы с ним сидели под обстрелом, мы им очень дорожили, мы хотим его вручить вам. Это очень-очень дорого. Да, вот это вот Липский подписывал. Липский, это командир батальона, да. Лично и в день мы этот раз как раз обстреляли там и сидели. Поэтому это очень ценный для нас. Для нас, да. Подарок. Мы хотим его подарить. Я расскажу себе его в своем кабинете в рамочку возьму и повешу, потому что для меня это очень сильно. Ви знаєте, що наші батьківщинці, які в батальйонах, для нас це просто наша слава і наша просто дуже дякую. Приїдете до нас в гості і подивимося, просто він буде висіти на самому почесному місці. Ми їхали туди від нашої Одеської обласної городської батьківщини, що в прошлому буде, тому хотімо тут благодати. Всіх зі святами, дякую, що прийшли зустріти. Дуже дякую. Як молодіжка працює? Все добре, вам раді знайомства. Це Зайчка. Дякую. Є натхнення взагалі? Є. Натхнення є і мотивація є. Так і так. Хлопці, давайте з Володимиром сфотографуйтеся. Давайте. Ви такі скромні, я знаю, що ви не попросите. Так, присядьте, хлопці, всі присядьте. Давайте, присядьте. Руслан, де ти був? Я здесь. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!